4 мільйони населення. Ще не менше 1,5 мільйона, там просто зайвих людей. Хочу сказати, нам не треба розуміти Донбас, нам треба розуміти взагалі український національний інтерес. А Донбас треба просто використати як ресурс, який треба... Відповідно, з приводу розуміння Донбасу, мені здається, що, ну, в мене немає зрозуміння жодного рецепту, що тут можна зробити швидко, але найголовніше, що треба зробити в даний момент, як це там жорстоко не прозвучить, є певна категорія людей, яких треба просто вбити. Voilà, c'est court, mais ça parle. Avant de partir, j'ai eu accès à tout un tas d'images de ce type. Et j'ai fait des recherches ensuite sur le traitement médiatique français. Hein, je me suis limitée à celui-ci. Чи у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків. У них вони будуть сидіти в підвалах. Бо вони нічого не вміють робити. І так, і саме так ми виграємо цю війну.